Це зроблено виключно для України. Це унікальна програма. Будуть навчати на основі тих речей, які вже були реалізовані десь за кордоном. Тебе змушують не читати багато книжок, а потім сидіти їх і переказувати, як це часто трапляється в українських вузах. А саме вчать на тих кейсах, на тих прикладах, які спрацювали чи не спрацювали в інших країнах, тому що Україна не унікальна країна. Відбором депутатів займатиметься Стенфорд. Буде відібрано 50 людей. Я сподіваюся, що заявок все ж таки впевнена буде набагато більше, тому що повчитися у найкращих викладачів світу, найкращого політолога світу – це унікальна можливість. Заявка поділяється на декілька етапів. Перше – це чому саме тебе мають обрати. Я вам скажу, це насправді стандарт для Стенфорду. Друге – чим ти збираєшся займатися в Верховній Раді, які твої інтереси. І третє – це людей, які б могли тебе порекомендувати. Там немає критерію, що депутати, які були попередньо, не можуть брати участь в цьому. Єдиним критерієм є те, що депутати, які знаходяться під санкціями, наприклад, вони не можуть приймати участь, звичайно, в цій програмі. Я собі слабо уявляю, щоб Френсіса Фукуяму, який входить в топ-10 науковців світу і вважається найкращим політологом світу, порівнювали з Трускавцем. Навпаки, дуже хотілося, щоб якраз в Україну приїжджали навчати найкращі світові викладачі. Це в основному міжнародні структури, це посольство США, це приватні там IT-компанії або приватні фонди. Тобто все прозоро, все чесно, все можна побачити онлайн.